Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Естонська компанія Milram Robotics отримала контракт на постачання десятків наземних безпілотників для армії Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це повідомила прес служба компанії. Під час конференції безпілотних систем ЮМЕКС оборонний конгломерат H Group оголосив, що естонська компанія Milram Robotics поставить армії Об'єднаних Арабських Еміратів 60 бойових наземних безпілотних систем. Угода передбачає закупівлю 20 гусеничних роботизованих бойових машин і 40 безпілотних наземних машин Семас. Хоча вартість контракту не розголошується, в прес-релізі компанії зазначено, що це найбільша у світі робототехнічна угода. Контракт включає постачання гусеничних машин з 30-мм гарматами МК44 бойових одиниць Семас, оснащених дистанційними бойовими модулями з гарматою М230 ЛФ, а також машин спостереження Семас із радаром та камерами, повідомили в компанії. Роубатикс також забезпечить комплексне навчання та нагляд, щоб відповідний персонал досяг задовільного рівня навичок керування бойовими безпілотними наземними системами. Імовірно, що в Емірати будуть поставлені системи розвідки та спостереження Семес Ебзерв, які розроблені на гусеничному шасі Семес і оснащені розвідувальним обладнанням.